як країна готується до обмежень, щоб не зачинятися навіть в умовах карантину? І які нові карантинні правила починають діяти уже з завтрашнього дня? Сергій Костеш зібрав для вас усі останні новини. На порозі третьої хвилі. З кожним днем ситуація погіршується. Дельта, лямбда або мю. Чи варто українцям боятися нових штамів? Кожні два тижні є мутація. Вакцинація в кожен дім. Експеримент на селі. Якщо ви не йдете по вакцинацію, вакцинація їде до вас. І щеплення прямо на концерті. І зробити швидкі тести і безкоштовну вакцинацію. Все видячи око карантину, як підприємці готуються до роботи в період обмежень. Наші камери определяють кількість людей на квадратному метрі. І коли локдаун настане. Закарпаття у жовтій зоні – це перший регіон, де посилюють карантинні обмеження. Кількість хворих на коронавірус невпинно зростає. З кожним днем ситуація погіршується. Якщо два тижні тому ми виявляли щоденно там, 18 до 22, то на сьогодні на ранок було 59 хворих. Схожа ситуація у більшості регіонів заходу України, а також на Харківщині, Дніпропетровщині, Луганщині, Одещині, Херсонщині, Житомирщині і у Києві. Цього тижня вже більше ніж на 40% порівнянні з попереднім тижнем. Тобто в нас є значний ріст захворюваності. Показники, які відповідають жовтій зоні, вже досягнуті України. Але так звану жовту зону минулого тижня, як і цього в Україні, так і не ввели. Хоча деякі регіони за своїми показниками навіть до червоної зони наближаються. Причин тому декілька, кажуть медики. По-перше, в нас вже наповну хазяйнує небезпечний штам Дельта. Приблизно 90% хворих зараз. Цей штам доволі підступний, на відміну від попередніх варіантів, викликає геть і інші симптоми. Інтенсивний головний біль і біль у м'язах, висипання у горлі, лихоманка. І це далеко не весь перелік. Виражена інтоксикація, слабкість, навіть немає, може бути без підйому температура. І то, що не було раніше. Раніше це діарея, яка зновляється до 25 і навіть 30%. На підсилення дельті з'являються і нові мутації, значно агресивніші. Приміром, лямбда або мю, які вже почали ширитися світом. Ці штами набагато краще йдуть від імунної відповіді, а відтак вражають і тих, хто одужав, і тих, хто вакцинований. Тож, чого від них чекати, медики поки прогнозувати не беруться. Кожні два тижні є мутації. І коли з різних місцевостей приходять ці віруси, вони можуть між собою обмінюватися генетичною інформацією і зрозуміло, що це буде знов інший варіант. І не маєш відповіді, він буде більш злий. Чи менш злий? Єдиний спосіб запобігти швидкому поширенню, наголошують лікарі, це вакцинація. Звісно, це не 100% гарантія відураження, але це спосіб перенести захворювання набагато легше. Він швидше поширюється серед когорти невакцинованих, аніж вакцинованих. Відповідно, чим більше образно господарів змінює вірус, тим він змінюється, тим він швидше мутує. Відсоток вакцинованих в Україні вкрай низький. Не порівняти з країнами ЄС, ледь перевищує 12%. Аби збільшити кількість щеплених, у МОЗ цього тижня зважилися на експеримент і почали вакцинувати людей цілими селами. Якщо ви не йдете по вакцинацію, вакцинація їде до вас. В цій амбулаторії в селі в Полтавській області лікарі та медсестри їздять від двору до двору для того, щоб провести хоча б первинну вакцинацію місцевих жителів. Одне з перших – село Гаркушинці. Бригада медиків вирушає по домівках. Пенсіонерам важко залишити господарство, тому щеплення прямо вдома – це, кажуть, дуже зручно. У родині ткачів вакцинуються усі. Рішили вакцинуватися, щоб не боліти. Селян щеплюють не лише вдома, а й у пересувному автомобілі чи в місцевій амбулаторії. Олексій на коронавірус вже перехворів. Два тижні пролежав з високою температурою. Каже, більше не хоче. Перехворів у тяжкій формі. Думав, вже рік. Але у тому, що вакцинація потрібна, у селі переконати усіх не вдається. Бо як же ж село без чуток? Вони кажуть, що через 3 роки.
Отакі балачки. Балачки різні ходять. На такі балачки відповідь у спеціалістів проста. Шанс не потрапити на лікарняне ліжко у вакцинованих більший, аніж у тих, хто відмовляється робити щеплення. У нас поки що не поступали, хочу відмітити, не поступали в нас щеплені. У нас поки що всі поступають нещеплені. Вакцину від коронавірусу невдовзі будуть виробляти і в Україні. Ось на цьому харківському підприємстві. Виробництво планують запустити вже наступного року. Сировину братимуть з Китаю. Про це домовилися з Сіноваком, вже відомим в Україні виробником вакцин. Обладнання замовили в Італії. Якість і ефективність, запевняють на підприємстві, не поступатиметься імпортним, а от ціна буде нижчою. І обсяги неабиякими. 1,5-2 мільйони доз в місяць. Це наша производственна мощність. Вона буде дешевле мінімум на 10-15%. Мінімум. Для вакцинованих в уряді на цьому тижні затвердили нові правила. Ті, хто зробив одну дозу, матиме жовтий сертифікат. Ті, хто дві – зелений. У разі посилення карантинних обмежень, власники цих документів зможуть не сидіти на самоізоляції, повертаючись із закордонної відпустки, або ж відвідувати ресторани, кінотеатри чи спортзали. Не зачинятимуть і самі заклади, навіть в період локдауну, якщо увесь персонал буде з зеленими сертифікатами. Вакциновані мають менший шанс бути госпіталізованими, менший шанс отримати важкий перебіг захворювання, менший шанс отримати, не дай Бог, летальний наслідок. Тому чому ми маємо обмежувати таких людей? Як це працює на практиці, показав Львів. Ось він, перший концерт за ковідними правилами. Його влаштовує гурт «Океан Ельзи». На вході перевіряють сертифікати про вакцинацію або ж ПЦР-тести. Чи пропонують зробити аналіз прямо на місці. Лише за негативного результату прохід на концерт дозволяють. До всього поруч мобільний пункт вакцинації, де роблять і щеплення від ковіду, і охочих чимало. Коли вже вирішила їхати на концерт, дізналася, що є два варіанти, або тест, або вакцина, вирішила, що вже можна почати з вакцини. В Києві хотів іти, а зараз приїхав на концерт, дізнався, що буде така можливість, і вирішив. Вокаліст гурту Святослав Вакарчук каже, такі заходи безпеки є виправданими, хоча й вимушеними. Львів – одне із міст, де захворюваність на ковід зараз йде вгору. Ми дорослі люди, дорослі суспільство. Нам потрібно розуміти, що ті правила, які сьогодні є, вони зберігають життя і здоров'я людей. Невдовзі контроль за дотриманням карантинних вимог в Україні планують здійснювати і за допомогою всевидячого ока. Тобто спеціальних камер, які встановлюватимуть, приміром, у торгівельно-розважальних центрах. Сучасне обладнання дозволить не лише побачити всіх і окремо кожного. Можна буде не лише порахувати кількість відвідувачів ТРЦ, а й те, чи зберігають вони соціальну дистанцію і чи носять маски. Від камер ніхто не сховається. Як таке можливо? Фактом тижня пояснюють в одному зі столичних ТРЦ. Наші камери визначають кількість людей на квадратному метрі торгово-розвлекательного центру. Єжелі дана площадь перенапряжена количеством людей, это сразу высвечивается на экранах желтым цветом. Ежели все спокойно, отображается синим цветом. Великий бізнес, аби не зачинятися, як це було під час минулорічного локдауну, використовуватиме не лише ці, а й інші технологічні новинки. На кожній входній групі стоїть кабіна, яка дозволяє дополнительно пройти дезінфекцію. На додачу спеціальні автомати із продажу масок, санітайзери і контроль температури на вході, а ще 80% вакцинованого персоналу. У цьому ТРЦ чекати на обмеження не стали. І одним із перших запровадили такі правила. Бо вже зрозуміло, на Україну очікує важка осінь. Захворюваність тільки-но набирає обертів. До нових штамів коронавірусу, попереджають медики, можуть додатися і сезонні захворювання. Зараз іде підйом захворюваності на респіраторні захворювання. Ми чекаємо грип. І тоді у нас є мікс інфекція, да, нашарування на грип ковід чи на ковід нашарування грипу. І це дуже велика проблема. За різними оцінками, пік захворюваності на коронавірус може припасти вже на жовтень. Кількість хворих невпинно зростає, і ми дедалі більше наближаємося до нової хвилі пандемії. Але скільки захворіє цього разу? І яким буде відсоток важкохворих? Це питання відповідальності і обачності кожного з нас. Сергій Костеш, «Факти тижня». Дякую, Сергію.